Чи можливі взимку походи в гори? Звичайно, скажімо більше, у зв'язку з пандемією інтерес до цього виду відпочинку зріс в рази. І найприємніше, що дедалі більше туристів обирають для цього саме Закарпаття. На думку експертів з туризму, пандемія COVID-19 на розвиток саме внутрішнього туризму вплинула позитивно. Українці хотіли подорожувати, але за кордон трохи відлякував. Українці не відмовились відпочивати. Ми бачимо по бронях на Різдво, на участь у різних акціях. Я би сказав, на сьогоднішній день приблизно 90% заброньованих готелів в таких хороших природних рекреаційних зонах. І урожай збору готельний буде хороший. Зріс інтерес до місцевого відпочинку і в закарпатців. Краяни активно подорожують, чимало з них віддають перевагу саме гірському відпочинку. Ще пак, адже зимові вершини та полонини виглядають неймовірно. Щодо популярних маршрутів, звісно, є накручені маршрути, тобто це для багатьох, і вже останніми роками, насправді, Новий рік, ну, майже на Говерлі місця не знайдеш, це там Петрос Говерла, да? Це Драгобрат, це Боржава, серед місцевих, там, мешканців Закарпаття, Львівщини, це Пікуй, дуже популярний. Якщо говорити, там, Ужгороді, тоді це Явірник, дуже популярний. Якщо говорити про туристичні спільноти, зараз дуже полюблять Міжгірщину і там виходи на Тяпиш, на Топас, тобто такі маловідомі, але дуже цікаві вершини. Неабиякою популярністю користується Свалявщина. Відносно невелика відстань від Ужгорода до Мукачева, нескладні маршрути та мальовничі краєвиди. Є дуже класна зона відпочинкова з повною інфраструктурою, ресторани, колиби, готелі, де можна гарно відпочити і прогулятися. Тобто поєднати відпочинок на природі, змінити обстановку, якщо це гості з великих міст Центральної України, міст-мільйонників, і відповідно відпочити, отримати якісь послуги, там, масаж, сауни, все решта. Разом з тим, гори взимку і влітку дуже сильно відрізняються. Вершини, на які без проблем можна піднятися у теплу пору року, стають небезпечними в холодну. А тому перед тим, як планувати похід, варто підготуватися. Якщо ви недосвідчений турист, починати треба з малого. Ліпше починати взимку з класних маршрутів, от на таких маршрутів, як тут у Поляні, на кшталт Теренкур, чи там на Явірник п'ятися, чи і якась вершина Плішки біля Ужгорода, так. Той же Галішловачка, відчути, що таке взимку дертися і подивитися Мукачево з пташиного польоту. Тобто має бути розуміння, що мені під силу. Коли ми вже зрозуміли, куди ми хочемо, відповідно, маємо розуміти, що має бути інвентар. Тому що в кедах-кросах, як літку, ти вже не побігаєш. Це має бути вже відповідне взуття, яке не промокає, де нога не замерзає. Відповідні штани, курточка. Не варто забувати про шапку та рукавиці. Якщо ж говорити про безпеку, на час походу має бути хороша погода. Однак не варто забувати і про погодні метаморфози. В Карпатах все змінюється занадто швидко, і до цього треба бути готовим. Ми бачимо, що у Поляні зелена травичка. Тут уже на північних схилах хребту синяк сніг, дивимося навпроти, снігу немає. Тобто маємо враховувати мінливу погоду. Обов'язково це консультація з відповідними людьми, служби ДСНС, професійними туристичними спілками, екскурсоводами, провідниками, люди, хто можуть знати. Власне, з місцевими треба трошки обережно говорити, тому що їхнє розуміння толем, анде, там за поворотом, то там буквально пару метрів може вийти боком, тому що у них своє розуміння про різні там об'єми, відстані і все решта. Власне, питанню безпеки в зимових горах треба приділити чималу увагу, адже щороку управління ДСНС фіксує десятки випадків зникнення чи травмування туристів. На жаль, нерідко зимовий відпочинок закінчується трагічно. Більше про правила поведінки в горах розкажемо у новинних підсумках тижня «7 днів».